Доброго вечора, шановні глядачі та слухачі. Благодійний фонд «Право на захист» вітає вас у Zoom, а також у Facebook. На цих платформах сьогодні проходить наш вебінар, який є продовженням серії вебінарів, спрямованих на підвищення обізнаності громадян щодо публічних цифрових послуг, що наразі існують в Україні. П'ятий вебінар присвячено темі «Цифрові послуги та можливості для внутрішньо переміщених осіб в Україні». Цю тему ви можете бачити на своїх екранах. Вебінар проведе благодійний фонд «Прав захист» разом з Українською Гельсінською спілкою з прав людини. Проходить вебінар в рамках проєкту «Цифровізація державних послуг, сприяння доступу для постраждалих від конфлікту громад та вразливих груп в Україні», що реалізується за підтримки Європейського Союзу. Під час вебінару правова аналітикиня благодійного фонду «Право на захист» Марина Чернишова розкриє наступні теми. Переваги цифрових послуг і рішень, які можуть допомогти ППО. Можливості для переселенців, що пропонує Державна служба зайнятості. Чи вигідні умови кредитування житла для переселенців, як можна це перевірити онлайн. Як швидко зареєструвати народження дитини, не виходячи з дому? Як безкоштовно опанувати нову професію і навчатися онлайн? Як піклуватися про своє здоров'я? Як штучний інтелект допомагає в пошуку зниклих? Є відновлення? Хто і як може подати заявки на компенсацію? Ось такий широкий спектр тем сьогодні ми пропонуємо вам на нашому вебінарі. Ви також зможете поставити свої запитання за темою ефіру та отримати якісну і кваліфіковану консультацію нашої спеціалістки. Якщо ж так станеться і ви не почуєте відповіді на ваші запитання, ви можете залишити ваші контакти. Наш фахівець обов'язково з вами зв'яжеться. Наголошую, що поставити запитання можна буде лише після піднятої руки за чергу. Я вас дуже прошу не вмикати звук до того, як вас назве модератор. Тобто я, мене звуть Галина Гучняк, я комунікаційниця благодійного фонду «Право на захист». Отже, розпочинаємо наш сьогоднішній вебінар. Я передаю слово нашій спікерці, правовій аналітикині благодійного фонду «Право на захист» Марині Чернишовій. Пані Марино, вам слово. Доброго дня, дякую, Галино. Як мене чутно? Чудово чути, так. Так, шановні учасники вебінару, ще раз вітаю вас. І сьогодні ми вкотре зібралися, щоб підкреслити важливість і нагадати вам про переваги онлайн-сервісів і взагалі електронних онлайн-ресурсів. Ми бачимо, що попри війну держава продовжує працювати над цифровою доступністю послуг і особливо для внутрішньо переміщених осіб. Всі ми читали статистику, що з початком повномасштабного вторгнення понад 10 мільйонів українців змінили своє місце перебування, виїхавши за кордон або перемістившись у безпечні регіони. Кількість зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб постійно зростає, і переміщуючись ми розуміємо, що доволі часто люди стикаються з тим, що не розуміють, куди їм звертатися і взагалі які можливості існують для їх категорії. І в цьому контексті на допомогу приходять саме онлайн-сервіси, які дозволяють отримати доступ до послуг різноманітних і інформації оперативно, зручно і незалежно від вашого місця перебування. У більшості випадків вам навіть не потрібно відвідувати бюрократичні наші установи. І які ж переваги можна виділити користування онлайн-сервісами? Завдяки онлайн-платформам процес отримання документів та послуг або навіть інформації стає більш швидким та ефективним. Ви можете забути про довгі черги. Онлайн-системи надають можливість відстежувати статус вашої заявки і контролювати процес і отримувати навіть повідомлення про стан справ. Моє улюблене – це те, що впровадження онлайн-послуг
спрощує взаємодію і зменшує бюрократичні перешкоди і необхідність, в принципі, у фізичній присутності тих же установ соцзахисту. Ну і, звичайно, онлайн-послуги допоможуть нам з вами заощадити час та ресурси, які ми можемо використати для більш важливих нам справ. І перед тим, як я перейду до розгляду по суті, я хотіла би наголосити, що послуги доступні не тільки, онлайн-послуги доступні не тільки для внутрішньопереміщених осіб, і про можливості державного порталу «Дія» і мобільного застосунку, і про портал пенсійного фонду і його можливості, і навіть про судову систему, яка також, так би мовити, доступна у цифровому вимірі, ми детально розповідали на попередніх вебінарах, і я не буду зупинятися і повторюватися, але якщо ви ще не користувалися цими платформами і вам цікаво, то ми б радили відвідати YouTube-канал «Право на захист» і переглянути ці вебінари. Я думаю, що ви знайдете дуже багато для себе корисної інформації та різних послуг. Ну і давайте ж розглянемо, які цифрові можливості, якими цифровими можливостями можуть користуватися внутрішньо переміщені особи або ті люди, які планують переїзд. Ми бачимо, що перше і болюче питання для всіх, хто планує переїзд, це нове житло. Що таке прихисток і як він працює? Прихисток – це онлайн-платформа, яка була створена як соціальний проєкт, а згодом стала державним веб-ресурсом «Прихисток.gov.ua». За допомогою цього сервісу українці безкоштовно пропонують своє житло тим, хто змушений був переміститися або втратив домівки через бойові дії. Якщо ж ви є власником помешкання, в якому готові прихистити вимушених переселенців, то перейшовши на сайт «Прихисток», вам необхідно буде обрати або надати житло, або запропонувати житло і створити акаунт і опублікувати оголошення, в якому варто зазначити місце розташування, кількість осіб, яких ви готові прийняти. Це або там жінки і діти, чи готові ви приймати домашніх улюбленців, термін надання прихистку та інші умови. Якщо ж ви в пошуках житла, то перейшовши на сайт «Прихисток», вам необхідно обрати опцію «Знайти житло». Там ви зможете переглянути пропозиції по всій території України або вибрати конкретні регіони і зв'язатися з власником. Популярність цього ресурсу постійно зростає, і наразі на вебсайті безкоштовне житло для українців вже пропонують також громадяни інших країн Європи і світу і наші співвітчизники, які проживають за кордоном. І на що також зверну вашу увагу, що українці, які прихистили у себе вдома внутрішньопереміщених осіб із постраждалих регіонів, зможуть отримати грошову компенсацію від держави на оплату житлово-комунальних послуг. Ну і одночасно ж з пошуком житла необхідно легалізувати свій статус. Подати заявку на отримання статусу переселенця та виплат для внутрішньопереміщених осіб можна як офлайн, так і онлайн. Ну, враховуючи, що ми сьогодні говоримо саме про онлайн, то мобільний застосунок «Дія» пропонує зручний варіант комплексної послуги, яка у кілька кліків без черг та зайвих паперів дає можливість не тільки отримати довідку переселенця, а й подати заявку на отримання допомоги від держави. Єдине, що важливо, щоб отримати статус внутрішньопереміщеної особи, у застосунку вашому має відображатися картка платника податків та один із паспортів, або ID-картка, або закордонний біометричний паспорт. Тому що для формування довідки потрібні дані саме з біометричних документів. Тож, якщо у вас таких документів немає, ви будете вимушені подавати заявку офлайн. Що потрібно зробити? Ну, по-перше, необхідно оновити застосунок «Дія». До речі, зверну вашу увагу, що в цій презентації всі посилання і взагалі вся презентація клікабельна і інтерактивна. Тому всім зареєстрованим на нашому вебінарі вона буде надіслана
по закінченню вебінару, і ви зможете скористатися, ще раз її переглянути і скористатися всіма активними посиланнями. Вам необхідно оновити застосунок «Ваш Дія», авторизуватися зручним для вас способом. До речі, авторизація відбувається за допомогою електронного цифрового підпису або «Дія підпису». Про них ми також розказували на минулих вебінарах, тому хто ще не користувався електронними цифровими підписами, ми би також радили переглянути наш вебінар, там буде все зрозуміло. Вам необхідно буде підтвердити свою геолокацію, це потрібно зробити лише один раз, щоб перевірити ваше фактичне місце перебування. Якщо ви маєте дитину і свідоцтво про народження дитини відображається у вашому застосунку, ви можете отримати статус переселенця і виплати і на вашу дитину. Одразу ж в застосунку можна подати заявку і на виплати, як я вже сказала, це 2 тисячі гривень на дорослу особу і 3 тисячі гривень на дитину. Обрати картку є підтримка для розрахування коштів і перевірити статус заявки і відправити на дослати. Також у мобільному застосунку ви можете скористатися послугами зміни адреси реєстрації проживання або зняття з обліку без бюрократії та необхідності звертатися до органів соціального захисту. Алгоритм дії зараз відображається на ваших екранах. Він доволі простий і зручний. Вам необхідно натиснути в меню послуг на довідку ВПО, обрати «Змінити адресу фактичного проживання», також підтвердити з геолокацією, відправити заявку на розгляд. Вона буде розглядатися впродовж 15 хвилин і потім надійде вам повідомлення про зміну фактичних ваших даних у вашій довідці. Якщо ж ви хочете зняти з обліку ВПО, ви вживаєте тих самих дій, і за 15 хвилин ваша довідка зникне з вашого мобільного застосунку. Так. Ну і щоб ми ще радили відвідати платформу «Є-допомога». Що таке платформа «Є-допомога»? Це платформа для внутрішньопереміщених осіб, де вони можуть подати заявки на виплати від міжнародних організацій та держави, а також, що головне, на отримання або надання волонтерської допомоги. Платформа «Є-допомога» – це додаткова підтримка українців, яка доповнює, так би мовити, систему соціального захисту. На платформі можна дізнатися, як отримати гроші від держави, залишити заявку на допомогу. Вона може включати водночас і продукти харчування, і засоби гігієни, і ліки. Також зі свого боку на платформі реєструються благодійники або волонтери, які хочуть запропонувати допомогу. Отримати допомогу через платформу можна двома способами – онлайн або із рук в руки. Онлайн – це коли благодійник обирає заявку, оплачує з будь-якої точки світу передплату «Є-допомога» на суму там 200, 500, 1000 гривень, а реципієнт, тобто отримувач, отримує смс з кодом і самостійно відвідує магазини та інші установи, обираючи товари з тих категорій, які були вказані в заявці, і показує або диктує код, отриманий в смс-повідомленні. Ну, а допомога із рук в руки – це допомога, що доставляється самостійно благодійником або волонтером, або поштовим відправленням. Тобто благодійник сам обирає заявки, по яким хоче надати допомогу. І, як ви бачите, навігація платформи доволі проста і зрозуміла. Ви вибираєте або грошова допомога від держави, або отримання та надання волонтерської допомоги, або ж виплати від міжнародних організацій. Єдине, на чому я наголошую, що наразі виплати від міжнародних організацій призупинені через велику кількість заявок. Але Міністерство соціальної політики інформує про потенційне відновлення цієї послуги також. Ще один інтернет-ресурс – «Паляниця.інфо». Це відкрита база організацій, які надають гуманітарну та волонтерську допомогу населенню по всій Україні.
Платформа створена Українською волонтерською службою спільно з ІТ-спільнотою і якраз для допомоги під час війни. Паляниця інфо налічує понад 950 організацій та ініціатив, які регулярно оновлюються. На сайті доступні оголошення за будь-якими категоріями – від гуманітарних штабів до психологічної допомоги. Платформа також дає можливість стати волонтером. Достатньо просто подати заявку через телеграм-канал Української волонтерської служби. Ну і з якими питаннями може допомогти цей онлайн-ресурс? Як ви бачите, це і гуманітарні штаби, і допомога дітям, і допомога переселенцям та розміщенні, і їжа, продукти, ліки, психологічна допомога. На сайті можна шукати оголошення за різними регіонами та містами, або просто відфільтрувати їх за бажаною категорією. Також хотіла би акцентувати вашу увагу на можливостях для внутрішньо переміщених осіб від Служби зайнятості населення України. Державна служба зайнятості пропонує ряд сервісів та послуг, спрямованих на сприяння працевлаштуванню переселенців на новому місці. Зверніть увагу, щоб скористатися деякими послугами, не обов'язково реєструватися в центрі зайнятості. Це, зокрема, і підбір роботи, і профорієнтаційні послуги, і отримання ваучера на навчання. Які ж основні послуги пропонує служба зайнятості? Послуги з працевлаштування. Якщо ви зацікавлені у пошуку роботи, ви можете самостійно здійснювати пошук на єдиному порталі вакансій або оформити підписку на вакансії через чат-бот у Viber або Telegram. Професійне навчання та надання ваучер. Що це? Служба зайнятості організовує професійне навчання безробітних та заробітничими професіями, які користуються попитом на ринку праці. Таке навчання здійснюється на замовлення роботодавця. Сучасні центри професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості навчають доросле населення за 95 робітничими професіями та 335 освітніми програмами, перепрошую. З онлайн-графіком формування навчальних груп за професійними та освітніми програмами можна ознайомитись буде тут в цій презентації за активним посиланням, ну або ж відвідавши сайт Державної служби зайнятості. Громадяни, які мають професійно-технічну чи вищу освіту, не зареєстровані в службі зайнятості, як безробітні, можуть безоплатно отримати ваучер на навчання та підвищити свій професійний рівень. Ну і набуття статусу зареєстрованого безробітного може відбуватися у два способи. Це особисто відвідати центр зайнятості або через єдиний державний портал «Дія». Розмір допомоги по безробіттю для кожної людини індивідуальний, тому якщо ви хочете визначити свій орієнтовний розмір, ви можете скористатися відповідною послугою чат-бота в телеграм-каналі. Тут також є активне посилання. І надання грантів для створення та розвитку власної справи. В рамках реалізації урядового проєкту «Є робота» служба зайнятості супроводжує дві грантові програми, якими можуть скористатися і внутрішньо переміщені особи. Це власна справа. Розмір мікрогрантів становить від 50 до 250 тисяч гривень. І грант для ветеранів. Він передбачає три варіанти надання грантів на суми, які не можуть перевищувати 250 тисяч гривень, 500 та 1 мільйон гривень відповідно. Більш детально про особливості програм гранту для ветеранів та відмінностей від власної справи ви зможете ознайомитись також за активним посиланням. Ну і отримати кредит на житло для переселенців в Україні навіть під час війни можливо і реально. Зараз в Україні працюють програми, які дають можливість іпотеки за пільговими відсотками.
Мова йде про програми «Єоселя» та «Житловий кредит» для ВПО під 3% від Держмолоджитла. Подати до Держмолоджитла заявку на участь можна онлайн, скориставшись порталом «Дія» або безпосередньо сайтом Держмолоджитла. Посилання лишаємо у презентації. Детальніше з умовами кредитування та загальною інформацією ви також можете ознайомитись за посиланням. Що таке програма «Єоселя»? Вона також вартує уваги, бо це державна програма іпотечного кредитування житла. Вона запрацювала ще в жовтні 2022 року, можливо, ви про неї чули. Але на той момент нею могли скористатися лише кадрові військові, силовики, медики, вчителі та науковці. З 1 серпня цього року урядом запущено наступний етап цієї програми і збільшено кількість українців, які можуть скористатися цією програмою і придбати житло. Це ветерани війни, учасники бойових дій, внутрішні переселенці та люди, які не мають свого житла, можуть подати заявку через застосунок «Дія» і отримати іпотечний кредит. Головна перевага цих кредитів – це можливість придбати житло під 3 або 7% річних, в той час як банки пропонують 15-25%. І перевірити, чи доступна саме вам участь у програмі, можна у відділі банку або попередньо через портал «Дія» в розділі «Єоселя». Ви там можете залишити відповідну заявку, програма проаналізує первинні документи щодо ваших доходів і вашого статусу, і ви отримаєте попереднє рішення, в принципі, чи можете ви претендувати на участь у програмі і який потенційний розмір кредиту вам доступний. Для того, щоб отримати вигідні умови кредитування, необхідно подати, також можна подати заявку не тільки на порталі, а й в мобільному застосунку. На попередньому нашому вебінарі ми з вами говорили про портал пенсійних послуг і про його переваги. Але я хочу нагадати, що оформити пенсію можна дистанційно. Це можна зробити на порталі пенсійного фонду або в мобільному застосунку. Алгоритм призначення і нарахування ви бачите на екрані. І дуже часто респонденти наші звертаються, наші внутрішньо переміщені особи, з питанням, чи мають право ВПО на субсидію. Так, внутрішньо переміщена особа, яка не зареєстрована, але фактично проживає у житловому приміщенні без укладення навіть договору оренди, може отримати субсидію. У такому випадку до заяви про призначення субсидії необхідно додати документи, що підтверджують ваше проживання за фактичною адресою домогосподарства і довідку про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи. Куди необхідно звернутися? Житлову субсидію можна оформити в електронному вигляді, обравши один із сервісів. Це портал «Дія» або ж знов-таки портал пенсійного фонду, або ж мобільний застосунок пенсійного фонду. Які документи потрібні на оформлення субсидії? Перше – це заява про призначення, декларація про доходи, в які, зокрема, декларується склад домогосподарства, паспорт, реєстраційний номер облікової картки платника податків і, звичайно, довідка внутрішньо переміщеної особи. Не забуваємо про соціальну нашу відповідальність, і призначення соціальної допомоги при народженні дитини також доступно без відвідування органів соціального захисту. Подати заявку онлайн може один із батьків або опікунів, з яким постійно проживає малюк, скориставшись розділом призначення допомоги при народженні дитини сайту електронних послуг Міністерства соціальної політики, або ж зареєструвати факт народження дитини онлайн можна за допомогою сервісу «Є малятко».
Він доступний на порталі «Дія», і цей сервіс також дає змогу замовити низку інших державних послуг, необхідних для дитини, і для отримання послуг вам все ж знадобиться номер медичного висновку або судового рішення про встановлення факту народження дитини. До речі, також хотіла би повідомити, буквально нещодавно, декілька днів тому, Міністерство соціальної політики і Міністерство цифрової трансформації представили нові можливості у сфері соціального захисту на порталі «Дія». 4 види соціальної допомоги для сімей з дітьми вже доступні на порталі «Дія». Це допомога людині, яка доглядає за хворою дитиною. Це допомога людині з інвалідністю дитинства та дітям з інвалідністю, допомога при усиновленні дитини і допомога одинокій матері або батьку. Щоб скористатися цими послугами, вам необхідно перейти на портал «Дія», вибрати послуги і авторизуватися і скористатися цими послугами. Ну і в продовження теми дітей і не тільки дітей, освітній чат-бот, який розробила команда Міністерства освіти, допоможе знайти необхідну інформацію, щоб повернутися до навчання, де б ви не знаходилися саме. Як знайти садочок, школу або коледж за кордоном. Як долучитися до онлайн-навчання в Україні, як відновити документи про освіту, або як продовжувати викладати і працювати під час війни. І багато іншої корисної інформації ви можете знайти, скориставшись тим чат-ботом за активними посиланнями Телеграму або Viber. Ну і крім того, хочу вам нагадати про оновлену платформу «Дія освіта», тому що про саму платформу «Дія цифрова освіта» ми також розповідали на минулих вебінарах. Це edutainment-платформа актуальних знань і навичок, де можна безоплатно, наголошу, навчатися в інноваційному і інклюзивному форматі. От з початком повномасштабного вторгнення ми всі бачимо, що багато людей втратило роботу, і от саме «Дія освіта» – це можливість, зокрема для внутрішніх переселенців та решти охочих, зробити перший крок до нової професії. Оновлена платформа містить додаткові 55 вже освітніх серіалів про професії та 50 інтерактивних симуляторів, до прикладу, від клінінг-менеджера до дата-аналітика, від пекаря-кондитера до таргетолога, від хейр-стиліста, ну або перукаря, до менеджера партнерств, від логіста до флориста. І платформа доступна і українською, і англійською мовою. Матеріали зняті про професії, які користуються найбільшим попитом на ринку праці, а симулятори – це абсолютно новий формат навчання, де користувачу пропонують зануритися у звичайний робочий день спеціаліста та самостійно виконати реальні робочі завдання. Симулятори є логічними продовженням освітніх серіалів, тому рекомендовано проходити їх парами. І що саме цікаве, що за результатами проходження серіалів ви отримаєте сертифікат, який зможете долучити до вашого резюме. Ну і не забуваємо піклуватися про своє здоров'я, особливо в воєнний стан. Для і доставки ліків ви можете скористатися онлайн-платформою «Ліків24». В цей час у «Ліків24» діє 3 послуги, щоб замовити ліки. Це адресна доставка, доставка у відділення пошти і самовивіз з аптеки. Доступність цих послуг залежить від міста, кількості працюючих аптек і кур'єрів і наявності необхідних товарів. Чат-бот Джбут 2.0.
пам'ятаєте алгоритму дій, до прикладу, при інфаркті, інсульті, зупинці серця, а також бот дасть інші поради щодо першої медичної допомоги і допоможе зорієнтуватися в ситуаціях, які загрожують життю. Тут є два режими. Перший – для тих, хто вже має певні знання з першої медичної допомоги і проходить в тренінги. І другий – для тих, хто таких знань немає. У цьому режимі ви отримаєте прості покрокові інструкції, що робити. Ну, з якими питаннями допоможе цей чат-бот. У людини кровотеча, її збила машина, людина впала з висоти чи отримала опіки, зламала кінцівки чи погано почувається, людина без свідомості, має травму, подавилася, є підозра на інсульт, серцевий чи судомний напад. Щоб скористатися цим чат-ботом, вам необхідно перейти за посиланням у Viber або Telegram і обрати мову, і просто відповідайте на питання та обирайте потрібний сценарій. Чат-бот «Спитай Гриця» створили, щоб кожен українець мав доступ до лікування і отримував препарати за програмою «Доступні ліки». Навіть під час війни. За цією програмою можна безкоштовно або з невеликою доплатою отримати понад 350 препаратів для лікування серцево-судинних хвороб, профілактики інфарктів та інсультів, бронхіальної астми, цукрового діабету другого типу, не цукрового діабету, а також розладів психіки та поведінки або епілепсії. Щоб отримати ліки, можна у свого необхідно замовити і показати рецепт. Його можна отримати або у вашого сімейного лікаря, а якщо ви з ним підтримуєте зв'язок, або ж звернутись до будь-якого іншого сімейного лікаря за новим місцем проживання. З якими питаннями допоможе цей чат-бот? Знайти найближчу аптеку до вас, в якій можна отримати ліки за програмою у вашому місті чи селищі. Перевірити, які препарати підпадають під цю державну програму. Це можна, до речі, зробити як за назвою препарату, так і за діючою речовиною. Дізнатися у формі тексту, для кого доступна програма, і, до речі, отримати круті стікери з грицем. Організувати домашню аптечку, і бот вам буде нагадувати про терміни придатності ліків і компоненти. Скористатися можна за посиланням в Telegram або Viber. Крім того, ввівши в пошуку війна.нет, ви потрапите на інформаційно-ресурсний центр «Взаємодія», де зібрана інформація щодо дій у надзвичайних ситуаціях. Довідки, мапи, різні електронні ресурси для постраждалого населення. Ця платформа створена для швидкого та легкого пошуку будь-якої інформації під час війни, і вона постійно оновлюється. Також у вебінарі, присвяченому державному порталу «Дія», ми вже також розповідали про підрозділ «Дія без бар'єрів». Але ще раз нагадаю, що його мета, що внутрішньо переміщені особи, люди з інвалідністю, батьки, літні люди, шукачі роботи змогли знайти всю необхідну інформацію в одному місці. На платформі акумульовано всі важливі послуги, інструкції та ключові матеріали. До прикладу, на порталі можна дізнатися, як знайти першу роботу, як підготувати резюме, отримати пенсію, знайти роботу, коли вам за 60, виїхати за кордон, як користуватися електронною пенсійною книжкою, як оформити житлову субсидію, що потрібно знати новонародженим і багато іншої корисної інформації, яка в багатьох випадках навіть не міститься на державних порталах. Весь контент розподілений за трьома форматами. Це гіди, відповіді на запитання, інструкції, це допомога з конкретними питаннями, і особистий досвід, це реальні історії людей. І зверну вашу увагу також ще на одну платформу, це платформа допомоги врятованим. Це онлайн-майданчик, на якому зібрані контакти ключових сервісів підтримки постраждалих від різних видів насильства в умовах війни. Тут ви знайдете як урядові сервіси, так і ініціативи, створені у партнерстві з громадськими і міжнародними організаціями.
Скориставшись цією платформою, ви можете отримати соціально-психологічну допомогу, юридичні консультації, інформаційну підтримку, можливість зв'язатися з фахівцями для тих, хто в Україні чи тимчасово перебуває за її межами. Платформа також містить буклети та інформаційні матеріали з порадами психологів, що допоможуть легше розпізнати негативні наслідки війни і вчасно впоратися з ними. І усі матеріали, представлені на платформі, вони безоплатні і конфіденційні. До того ж, нам з вами не варто забувати і про можливі відключення потенційні найближчим часом світла. Тому ця мапа закладів, які працюють під час відключень світла, може стати вам у нагоді також. Скористатися нею можна, перейшовши за посилання. Reunite Ukraine – це мобільний додаток, спільно напрацьований американською компанією Find My Parent та Національною поліцією України. Він створений для пошуку дітей, які зникли безвісти чи з якими втрачено зв'язок, або воз'єднання членів сімей, які були внутрішньо переміщені або виїхали за межі України чи були депортовані. Як працює цей додаток? Його необхідно завантажити з App Store чи Google Play, створити профіль, додавши якомога більше інформації та фотографій про себе та людину, яка розшукується. Особа, яку розшукують, також має створити профіль у цьому мобільному застосунку. Технологія штучного інтелекту порівнює ваші дані із даними членів вашої родини, і у разі збігу Національна поліція здійснює перевірку цих даних, і особи, дані яких збігаються, отримують сповіщення та дають згоду на обмін повідомлень. Ключова умова для ефективної роботи цього додатку – це те, що акаунти мають бути створені як у зниклих людей, так і у членів родини. І тому, яких розшукують, я маю на увазі. Тому варто поширювати інформацію про цей додаток, щоб якомога більше людей про нього узнало, могло скористатися. Ще один телеграм-канал «Знайди рідних». Для пошуку родичів або друзів, з якими через війну та проблеми із зв'язком було втрачено контакт. Також можна залишити свої контакти, щоб вас теж могли знайти і або відшукати в разі потреби. Шукати інформацію можна як українською, так і англійською мовою. Деталі про місце перебування людини повідомляють лише після її згоди. Ну і щоб скористатися, щоб вас знайшли, вам необхідно дати відповіді на питання і залишити свій контакт або навіть декілька номерів телефонів, з якими з вами можна сконтактувати. Якщо ж ви шукаєте когось, вам необхідно ввести номер телефону тої людини, яким вона користувалася до моменту втрати зв'язку. Чат-бот омбудсмана. Це скористатися цим чат-ботом можуть військові, внутрішньо переміщені особи, родини з дітьми. І там ви зможете швидко і доволі зручно знайти відповіді на ваші питання. Є категорія осіб, які перебувають на тимчасово окупованих територіях або ж примусово депортовані. Серед інших питань, до прикладу, міграційні послуги, перетин кордону, соціально-економічні питання. Зверну увагу також на чат-бот Save.ua. Це чат-бот адресної допомоги, який зв'язує волонтерів та людей у пошуках житла, їжі, транспорту. Кожен може приєднатися до бота і обрати ті прохання, які може закрити і надати допомогу у своєму місці чи області. Бот дозволить обмінятися контактами та зв'язатися напряму. Партнерами бота є Міністерство соціальної політики та Українська волонтерська служба, з якими питаннями він допоможе. Продукти харчування, одяг, речі, ліки, медична допомога, транспорт, житло, сховище, паливо, допомога тваринам, засоби самозахисту.
У боті 9 категорій допомоги, а верифікація на старті відбувається через мобільний застосунок «Дія». Також важливо залишити актуальний номер телефону, щоб людина, яка згодилась вам допомогти, могла вийти на зв'язок. Посилання Viber, Telegram, що вам зручно. Ну і, напевне, болючіше питання для багатьох українців, у тому числі внутрішньо переміщених осіб, це компенсація за зруйноване або пошкоджене майно. Нагадаю, що 10 травня цього року в Україні відбувся запуск тестування першого етапу програми «Євідновлення». На першому етапі кошти від держави могли отримати особи, чиє житло отримало незначні пошкодження через військові дії. Другий етап, що стартував 18 липня цього року, передбачає виплату коштів людям, чиї домівки отримали значні пошкодження або були повністю зруйновані. Подати заявку на компенсацію можна під час дії військового стану та протягом 90 днів після його закінчення в електронному вигляді через портал або мобільний застосунок «Дія». Умови для отримання компенсації за пошкодження майно, зверну вашу увагу, кошти надаються, якщо майно пошкоджене після 24 лютого 2022 року, розміщені на неокупованій території, де не ведуться активні бойові дії, підлягає відновленню і не було відремонтовано самостійно. Кошти можна витратити на придбання будівельних матеріалів або замовлення ремонтних робіт. І щоб отримати допомогу, як я вже сказала, необхідно подати заявку на послугу у застосунку або на порталі «Дія», відкрити рахунок «Євідновлення», подати заявку, дозволити огляд вашого майна для встановлення суми компенсації комісії, яка створена при органі місцевого самоврядування, дочекатися внесення рішення в реєстр пошкодженого та зруйнованого майна і отримати гроші на картку «Євідновлення». Майже аналогічний алгоритм дій щодо подачі заявки на компенсацію за зруйноване майно. Кошти у вигляді сертифікату надаються, якщо житло зруйноване після 24 лютого, розміщене на території, що не була окупована до 24 лютого, не підлягає відновленню і має власника і зареєстроване право власності в Державному реєстрі речових прав. Щоб отримати допомогу, потрібно подати заявку через сайт або мобільний застосунок, дочекатися отримання сертифікату, подати заявку на бронювання коштів за цим сертифікатом, дочекатись цього підтвердження і укласти угоду з нотаріусом. Заброньовані кошти надійдуть на рахунок продавця майна. На чому хочу зосередити вашу увагу, що програма компенсації за зруйноване майно, саме за зруйноване, відбувається у два етапи. Перший – це отримання сертифікату, про який я тільки що говорила, на придбання нової домівки. Вона вже працює. Другий – це грошові виплати на самостійну відбудову. Ви можете отримати або сертифікат, або кошти на будівництво. От компенсація у вигляді сертифікату дає змогу придбати нову домівку. Якщо вам не підходить сертифікат, згодом ви зможете отримати грошову виплату на будівництво. Виплати надаватимуть власникам зруйнованих приватних будинків, які планують самостійну відбудову. Заяву в такому разі вам треба буде подавати, коли розпочнеться саме цей етап програми. І зараз на екрані ви можете побачити контакти нашого благодійного фонду «Право на захист» і наших партнерів Української гельсінської спілки. За цими контактами ви можете отримати компетентну юридичну консультацію з питань, в тому числі внутрішнього переміщення та усіх пов'язаних з цим проблем. Консультації надаються як онлайн, в телефонному режимі,
так і за адресами громадських приймалень та офісів. Будь ласка, звертайтеся до наших юристів. У разі виникнення додаткових питань, вони залюбки вам допоможуть у такий нелегкий час. І, до речі, чат-бот, який ви також бачите на екрані, він називається «Юридичний порадник для ВПО від нашого благодійного фонду». Це цілодобова безоплатна допомога для українців, які постраждали від війни. І бот доступний в Viber, Telegram, на Фейсбуці. А тут можна знайти відповіді на найпоширеніші також питання, які зазвичай виникають у переселенців. Я сподіваюся, що все було зрозуміло. Якщо є якісь питання, я сподіваюся і готова спробувати на них відповісти. Галино. Дякую, Марино. Нагадую нашим глядачам, а можливо і слухачам, що ви дивитеся вебінар на тему «Цифрові послуги та можливості для внутрішньо переміщених осіб в Україні», що проводить благодійний фонд «Право на захист» разом з Українською гельсінською спілкою з прав людини. Сьогоднішній вебінар проводить правова аналітикиня благодійного фонду «Право на захист» Марина Чернишова. До речі, Марино, хочу зазначити, що наш чат-бот «Юридичний порадник для ВПО», ми сподіваємося, найближчим часом також з'явиться в дії. Ми з колегами вже подали відповідну заявку і стане ще доступнішим для всіх, хто потребує безоплатної, цілодобової, що найважливіше, юридичної допомоги. Взагалі, надзвичайно цікаво, і мені було послухати про всі ці сервіси. Відкрила для себе чат-бот щодо першої медичної допомоги, обов'язково його встановлю і буду користуватися. Тому що дійсно, в такі критичні якісь ситуаціях, в критичних моментах ти не завжди можеш зорієнтуватися, а це буде завжди під рукою. Марина, підкажіть, які сервіси для вас особисто стали, можливо, відкриттям, або ви користуєтеся ними от, в своєму житті? До речі, Галино, я для себе відкрила Дію Освіту, тому що коли я готувалася до попереднього вебінару, там були доступні серіали, пов'язані більше з цифровими рішеннями, якимись кібершахрайствами. Теж цікаво було, теж дещо переглядала, але зараз це просто знахідка була для мене. Більше вам скажу, що я навіть переглянула для себе серіал «Таргетолог». Було дуже цікаво, тому що насправді мені чомусь в Фейсбуці або в Інстаграмі доволі часто вилазять ці реклами про таргетологів, і вони коштують достатньо недешево. А тут на нашій платформі «Дія Освіта» вони доволі доступно, безкоштовно розказують, як опанувати професію таргетолога. Тому я дуже раджу і для себе також відкрила цю платформу. Цікаво. Супер, да, дякую. Теж познайомлюся в роботі відділу комунікацій. Таргетинг надзвичайно важливий, а вам ця реклама теж не випадково висвічується, вона гарно налаштована таргетологом. Так, так. Я нагадую нашим глядачам, що ви можете поставити свої запитання, можете зробити це голосом. Ті, хто в Зумі, ті, хто дивляться нас у Фейсбуці, ви можете залишити коментар під трансляцією або своє запитання. І також ті, хто в Зумі, ви можете написати нам у чат. Я зачитаю тоді, якщо ви не захочете голосом ставити своє запитання. Поки в нас таких запитань немає, я зверну увагу на форму попереднього запису, за якою реєструвалися всі учасники нашого вебінару, ті, хто хотіли долучитися через Zoom. І там було запитання, що цікавить наших глядачів майбутніх, які реєструвалися. І от з того, Марино, що ви не озвучили, зараз прочитаю вам запитання з форми від людей, можливо, зможете дати відповідь. Чи доступні ці послуги, я так розумію, от цифрові послуги для ВПО з інвалідністю? Таке цікаве запитання. Так, цікаве запитання. От дивіться, це про те, що я говорила на початку нашого вебінару. В чому саме перевага онлайн-сервісів і послуг? Що вони, в принципі, є інклюзивними і, так би мовити, безбар'єрними і для людей з інвалідністю.
всіма послугами, які доступні на порталі «Дія» і на інших ресурсах, про які ми також говорили, можуть користуватися в тому числі особи з інвалідністю. Єдине, про що я сьогодні не розказала, а про що я також знаю, здається, минулого року створили такий сервіс, який називається «Електронний кабінет особи з інвалідністю». Він, цей сервіс, дає можливість безоплатно подаватися, подавати документи на безоплатне отримання допоміжних засобів реабілітації. І наскільки я пам'ятаю, то сервіс доступний на порталі Централізованого банку даних осіб з інвалідністю, ну або простіше всього ввести в пошуку браузера електронний кабінет особи з інвалідністю. Це те, що от я згадала, що є для, в тому числі для людей. І не забуваємо ще про підрозділ «Дія безбар'єрність», в якій також є окремий підрозділ для людей з інвалідністю. І можна знайти багато відповідей на питання. Дякую за відповідь. Нагадую нашим глядачам і слухачам, що ви дивилися сьогодні вебінар «Цифрові послуги та можливості для внутрішньопереміщених осіб в Україні», що проводить благодійний фонд «Право на захист» разом з Українською гельсінською спілкою з прав людини. Це був п'ятий з серії вебінарів, спрямованих на підвищення обізнаності громадян щодо публічних цифрових послуг, що наразі існують в Україні. Всі ці вебінари пройшли в рамках проєкту «Цифровізація державних послуг. Сприяння доступу для постраждалих від конфлікту громад та вразливих груп в Україні», що реалізується за підтримки Європейського Союзу. Саме сьогодні ви дізналися про переваги цифрових послуг і рішень, які можуть допомогти ВПО, можливості для переселенців, що пропонує Державна служба зайнятості. Дізналася про те, чи вигідні умови кредитування житла для переселенців і як перевірити це онлайн. Як швидко зареєструвати народження дитини, не виходячи з дому, як безкоштовно опанувати нову професію і навчатись онлайн, як піклуватися про своє здоров'я, як штучний інтелект допомагає в пошуку зниклих і про єВідновлення, хто і як може подати заявки на компенсації. Зі всіма цими темами вас знайомила правова аналітикиня благодійного фонду «Прав на захист» Марина Чернишова. Марино, я дякую, що ви були з нами всі ці вебінари. Дякую за дуже цікаву і фахову розповідь. Сподіваюся, що наші глядачі дізналися для себе багато нового, і це стане їм помічним в їх житті надалі. Я дякую всім за увагу. Гарного та безпечного вечора. На все добре. Дякую, на все добре.